Вони називають його екологічним геноцидом. Можливе зведення сміттєпереробного заводу на Пластові опинилося в епіцентрі судових тяганин між громадою та владою. На попередніх засіданнях Феміда задовольнила звернення львів'ян проти будівництва цього комплексу. Тепер місцеві хочуть скасувати дозвільний документ виконавчого комітету, який і затверджує містобудівні умови для спорудження механіко-біологічного заводу на території міста. Це буде просто величезна катастрофа і злочин проти людства. Це екоцид, який садовий тут влаштовує у Львові. Пан садовий, який обіцяв, що жодного заводу у місті Львові, бо це є катастрофа, не буде, тепер забув про свої слова, про свої обіцянки і пробує нагальним чином будівництво без прийняття до думки громади. Завод має бути перше, не в тому місці, тому що екологічна обстановка. Львів є маленьке місто, там, здається, 13 кілометрів по діаметрі. Воно все гарненько буде чути і на Сихові. Люди переконані, земельна ділянка для спорудження сміттєвого вибрана нелогічно, адже є порівняно малою для таких потужностей. Близькість із очисними спорудами і так відчутна для жителів наближених районів, кажуть місцеві. Тож зведення подібного комплексу, на їхню думку, завдасть ще більшої екологічної шкоди. Ту технологію, яку вони пропонують, механіко-біологічний комплекс, вона не може розташовуватися в місті, тому що це є просто сортування. А враховуючи, що цей об'єкт мав би розташовуватися на березі річки Полтава, як ви подивитеся план, там не тільки на березі, в них безпосередньо по їх території протікає цей потік, який попадає в Полтаву. Відповідно, ці всі фільтрати, вони з водою, з ґрунтом попадатимуть в Полтаву. Як львів'яни, так і позивач цієї судової справи виступають не проти заводу, а за те, щоб його спорудили на безпечній для людей відстані. Таке враження складається, що міськвиконком бажає зробити в місті Львові якусь невеличку бомбу. Місто Львів розбудовується. Де будемо розширяти будівництво очисних споруд? Будемо виносити їх за межі міста Львова в майбутньому чи як? Нині суд по цій справі розглядав декілька клопотань. Зробити засідання абсолютно відкритим і транслювати в режимі онлайн. Зробити розгляд справи колегіальним, тобто залучити до слухань трьох суддів та викликати на допит всіх членів виконкому. Судовий процес у даній справі розділився на два напрямки. Перший напрямок – це зупинити будівництво сміттєпереробного заводу. Ми його втримали. Щоб здобути додаткових процесуальних прав, виконавчий комітет Львівської міської ради сьогодні хотів протягнути в справу свою людину. Адвокат позивача переконаний, що залучення третьою особою цю судову справу надасть їй можливість оскаржувати усі рішення, які були в процесі. У міській раді тим часом запевняють, що містобудівні умови та обмеження на спорудження заводу ТПВ видані законно і правильно. Містобудівні умови обмеження характеризують три, скажімо так, ознаки майбутнього об'єкта. Це є пляма забудови земельної ділянки, відстані від сусідніх об'єктів і відповідність містобудівній документації. Ми вважаємо, що ті всі параметри відповідають чинному законодавству. Як розвиватимуться події надалі, інформуватимемо вас у наступних випусках, адже розгляд справи відклали на 10 днів. Валерія Паненко, Володимир Студенний, «Правда тут, Львів».